Папа Римський Франциск востаннє у цьому році вийшов до людей. На площі Святого Петра перед Ватиканом зібралося кілька тисяч вірян та туристів, аби побачити це. Прийшли вони не дарма, вихід понтифіка був насичений подіями. Спершу на папамобіль сіла білосніжна голубка, потім Франциск приміряв берети, які люди викинули до автівки. Згодом святий отець спустився до вірян, погуманів і навіть випив з ними класичну аргентинську чаю мате. Під час традиційної промови понтифік говорив, відклавши папірці з текстом. Найстрашніша річ – це коли християнин любить себе більше за Бога і не покутує свої гріхи. Це не християнство, це поганство. Справжній християнин має допомагати передусім іншим, а потім вже думати про себе.